Привіт, діти! Привіт! Шева обіцяв розповісти таємні історії. Вже не втримався? Нік, я ж хотів сюрприз зробити. Гаразд, ну мо нашу таємну легенду про царицю Катерину та запорожців. Ми знаходимося у Санкт-Петербурзі, столиці Російської імперії. Шево, а хіба ти не повинен розповідати українські легенди? Може, ми і в Росії, але що може бути більш українське, ніж запорожці? А ось і вони! Часто, не часто, але інколи приїздили запорожці до цареці Катерини в гості. Ось і зараз вони йдуть до неї на аудієнцію, тобто зустріч. Запорожці приїхали! Любила Катерина візити козаків, бо ніякі російські кавалери до них дорівнятися не могли. І тобі вітання, царице! Будь здорова, як корова, і обширна, як земля! І хоч як любила козаків Катерина, але їх щирі вітання їй до душі не прийшли. Царицю обіділі! Казніть! Казніть! На крики Катерини збіглася уся охорона палацу та схопила козака. Його брати вже хотіли в бійку кинутися, адже така нагода рідко буває, та козак їх зупинив. То хіба б змогли вони усю охорону перемогти? За наказом Катерини мали нахабного козака з гармати розстріляти. Шеву його ж уб'ють! І за що? За невдалий комплімент! Вистрілили охоронці з гармати, але куля до запорожця не долетіла. Тоді наказала Катерина підсунути гармату ближче і знову вистрілити. І вдруге не долетіла куля до запорожця. Зрозуміла Катерина, що задум її даремний, і вирішила так. Прощаю тебе, запорожцю, отв'яжіть його. Коли твоя ласка, царице, зголодніли, може борщем вгостиш? А почему бы и нет? Вгощу! Ось так просто? Щойно стратити хотіла, а тепер вгощає? Дивні часи були. Запросила Катерина запорожців до столу. Але не забулася їй історія з гарматою. Наказала вона подати повні миски борщу. Але звеліла дати ложки діряві та миски до столу прибити, щоб присунути не можна було. Отак Катерина запорожців вгощала. Якщо козака куля не долетіла, так і до них борщ не досягає. Кажуть, після того випадку запорожці взяли собі за звичку зі своїми ложками в гості ходити. Правильно! Головне, з великими ложками. Бувайте, діти! До наступної легенди!